Зараз запрошуємо пані Світлану Величко з Великої Бугаївки Васильківського району. Селі, мабуть, є своя криничка така, знаєте, от з діда-прадіда, до якої ходить все село по воду. Ось така є у нас. І хочу вам про неї прочитати. Перелився туман в ріденьку мжичку, заступили хмари білий світ, на узлісті дідова криничка задивилась у вікно століть. Що вона побачила в епохах диких скіфів, полчища сарматів, чи як українці на Голгофу хрест несли свій суджені пілатами, чи як тут після січі кривавої омивали рани козаки, як священник на Йордана правив катом засланий на соловки, чи як видивлялася на вроду дівчина тополенька струнка, як тягнулася до прохолоди спраглого натруджена рука. Чи як тут із атаманом свічкою спочивали хлопці тільки мить? Що ти бачиш, дідова криничко, через призму пройдених століть? Ти повідай про усе, що бачила брату вітру чи сестрі вербі. Нами ще не всі борги заплачені, залишились внукам далебі. Запалила ніч надії свічку на одній із зоряних орбіт наша совість. Дідова криничка дивиться у вікно нових століть. Віриться, що є такі нові століття. І ще один вірш «Надії». Цей вірш, ну якщо «Дідова криничка» – це 2000-ні роки, то «Надії» був написаний в 92-му році. І ви знаєте, чомусь боляче, що оці цикли, повторення, вони тривожать нас і не дають спокою. Воскресне, я молю, надіє, злети на крилах обважнілих, не дай загинути в пітьмі, дай світла і тепла мені. Гадюча сумнівів, зітни і заступи, і відверни, і сили дай ще раз піднятись, щоб знов боротись і стояти до переможного кінця, щоб страх вселити тим в серцях, хто до хрестового походу пішов проти свого народу, щоб вирвати з брехливих пельок ті язики, що м'яко стелють, щоб кинути на Божий суд тих нелюдів, отих іуд, що продали минулу славу, що нищать мову і державу, щоб голови зітнути змію,